Донецькій області знаходиться одна з найбільших плантацій лухини в Україні. На 80 гектарах землі щодня працює понад 200 людей. Працівники плантації розповідають, для них це не робота, а просто своєрідний спосіб провести літні канікули, який не тільки дозволяє відволіктися від рутинних буднів, а ще й на додачу непогано підзаробити. Умови хороші, начальство відноситься дуже добре, до всіх з розумінням. Якщо щось із здоров'ям не то, йдуть на зустріч, тут медсестра постійно є. Я перший раз прийшла попробувати просто. І нічого так, сподобалося. Ну, це хороша можливість, трошки можливо навіть підзаробити. Ну, набагато краще, ніж їхати за кордон. На перший погляд, робота зовсім не важка. Так кажуть і самі працівники. Незручність додає хіба що спека, яка цього літа на Закарпатті і справді пекельна. Однак, коли позначки термометрів досягають 30 градусів, на сонці довго не працюють. Кожен може відпочити, коли забажає. Охолодитися в спеціально облаштованих альтанках, тамувати спрагу та поїсти. Також щодня на підприємстві працює медичний працівник. Все в нас добре, люди здорові, сміються, на свіжому повітрі. Випадків ще не було, слава Богу, думаємо, що і не буде. Стараємося їм все. Вода холодна є, туалет біо є. Всі приїжджають на автобусі, добираються нормально, все нормально. Головний агроном плантації розповідає, хоч лухина ягода не вибаглива, однак її вирощення не обходиться без спеціально створеного мікроклімату. У нас є пункт прийому ягоди, де спеціальні люди контролюють якість ягоди, кількість, яка контролюється і записується в онлайн-формі. Навіть ми знаємо в центральному офісі на даний момент, скільки ягоди дана людина зібрала, з якого модуля і скільки кілограм. Борис Смоляр додає, закарпатці народ дуже працьовитий. Саме через їхню любов до роботи інколи вдавалося зібрати понад 10 тонн лухини за день. Скільки найбільше довелося зібрати за день? Ну, найбільше людина у нас, що називала день, це 55-60 кілограм. Ну, не людина, в загальному. Ну, в загальному таке у нас було, що було за день по 10 тонн ягоди. Це скільки людей мало працювати? Ну, близько 180 тисяч чоловік. Щоб не пошкодити лохину під час збирання, важливо акуратно зняти її з гілки в один дотик. Налід, який залишається на ягодах, вважають так само корисним, як її шкірку та м'якоть. Це пребіотики, які захищають ягоду від інфекцій та комах. На виробництві дотримуються стерильних умов, адже мити ягоду не можна. Одразу після збору її відправляють для продажу. Компанія забезпечена такими смартфонами. Облік ведеться через смартфон, який підключений до мобільного інтернету. Для того ми робимо, видається людині бейджик з її штрих-кодом, який є тільки в одному екземплярі. Людина, яка приносить ящик, на ящиках також у нас є штрих-коди. Сканується штрих-код ящика, штрих-код людини, і їй йде облік по збору ягод. Ягода також облікується вона уже у нашому сховищі і сортувальному цеху. Тобто ми бачимо, хто зібрав ту ягоду, якість ягоди, і можемо встановлювати кращих робітників. Головне завдання керівництва і компанії, щоб люди працювали на якість. Ми мусимо забезпечувати людей умовами гігієни, плюс ми забезпечуємо їх такими міні-обідами. Плюс довозом людей на поле. Варто додати, компанія Blueberry вже має сертифікат міжнародної якості Global GIP, а нещодавно отримала ще й сертифікат халяль, що відкриває можливість експорту закарпатської ягоди в мусульманські країни.